Детальніше про ситуацію на Східному фронті, а точніше на Куп'янсько-Лиманському напрямку, поговоримо з Іваном Шевцовим, начальником прес-служби 15-го прикордонного загону Державної прикордонної служби України. Пане Іване, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, слава Україні! Героям слава! Пане Іване, окупанти кидають на Лиманокуп'янський напрямок резерви. Як ви повідомляли раніше, планують оточити Куп'янськ. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на цій ділянці фронту? На Лиманокуп'янському напрямку ситуація залишається напруженою. Ворог продовжує намагання завдати удару по нашій території, продовжують наступальні дії, продовжують штурми. Трішечки, буквально там на 10-20% кількість цих штурмових дій зменшилась, адже за останні тиждень ми нанесли дуже потужний удар ворогу, і ворог поніс великі втрати. Ну от в Інституті вивчення війни переконані, що ворог не матиме успіхів на цій ділянці фронту. Як ви оцінюєте шанси ворога взагалі просунутися хоч трохи вперед? Дана ділянка, вона дуже вигідна для нас, як в географічному відношенні, так і в інженерному відношенні. У нас було дуже багато часу створити відповідні мінно-зривні загородження, також окопатися, підготуватися. Тому, в принципі, якщо ворог буде і в подальшому намагатись такими самими засобами і силами вести наступальні дії, то дану ділянку ми втримаємо, і у нас всі шанси на це є. Ну, боротьба на Лиманокуп'янському напрямку триває вже доволі давно. А чому цей напрямок є ключовим для росіян? Зараз на даному напрямку росіяни хочуть вийти по адміністративній межі Луганської області і захопити важливі для них населені пункти Куп'янськ-Вузловий. Куп'янськ-Вузловий – це великий залізнодорожний вузол, і за допомогою нього вони зможуть підвозити боєприпаси і особовий склад на лінії фронту. І зараз вони хочуть це зробити, поки є більш-менш сприятливі погодні умови, поки не почався сезон дощів, щоб можна було просуватись технікою. Ну, от ви кажете, що кількість атак окупантів трохи зменшилася, а взагалі яка в них зараз тактика? Вони все-таки продовжують оці свої м'ясні штурми? За останні пару днів ми не спостерігаємо м'ясні штурми. Ворог змінив свою тактику, почав вести наступальні дії більш маленькими групами по 10-15 військовослужбовців, 3-4 одиниці техніки, але таких великих масованих штурмів вже немає. І якщо раніше, наприклад, 3-4 дня назад це було близько 40 штурмів на добу, то за минулу добу ми маємо лише 30. А чи змінилась інтенсивність роботи артилерії ворога? Ворог продовжує інтенсивно застосовувати артилерію. По нашим позиціям за минулу добу було нанесено більше ніж 700 артилерійських ударів. Це і ствольної артилерії, і найбільше з них – це з мінометів. Понад 500 ударів лише тільки з мінометів. Якщо брати, наприклад, статистику місяць назад, то значно менше було, там до 30-40 ударів ствольної артилерії та мінометів. Тобто зараз інтенсивність залишається стабільною і високою. А щодо от нашої контрбатарейної роботи, наскільки вдало працюють наші гармаші? Тому що ну, те, що я бачу щодня в зведення Генштабу, там постійно дуже великі втрати в техніці і в живій силі противника. Розкажіть, будь ласка, про це. Так, ми сили оборони також накупили велику кількість техніки і завдаємо втрат ворогу. Через нашу тактику ведення бою і через нашу влучність ворог відтягує свою техніку на більш дальні дистанції, подалі від лінії фронту. Але ну і тим ми якраз і бачимо кількість його втрат. Тобто дуже багато техніки він вже втратив, і все, що в нього залишилось, відтягнув більш туди, назад до себе. А після того, як наші сили вдарили по аеродрому в Бердянську і по аеродрому в Луганську, чи зменшилась кількість нальотів от саме авіації?
На нашому напрямку кількість нальотів не зменшилась, як і була стабільна. Використовуються і гелікоптери, і літаки, штурмові, ударні. Тобто тут ми не відчули на собі, що в них стало менше в авіації якраз. А щодо використання ворогом безпілотників, от яка інтенсивність використання БПЛА? За минулу добу ворог здійснив понад 25 скидів боєприпасів та використав 5 ворожих FPV-дронів. В принципі, це така середньостатистична щоденна динаміка, але я вам скажу, що і наші сили оборони, і прикордонники, і військовослужбовці нашої штурмової бригади «Сталевий кордон» набагато більше використовують FPV-дронів і набагато більше здійснюють ударів по ворогу. Тому, в принципі, ми тримаємося на висоті. Тобто, от в цьому ми маємо перевагу і доволі вдало б'ємо по противнику, я так розумію? На нашій ділянці так. Тільки, наприклад, один розрахунок наших аеророзвідників вже за 3 місяці знищив близько 8 комплексів «Муром». Це комплекс спостереження, який використовують буквально на всій лінії фронту ворожі війська. А яке озброєння зараз здебільшого використовує ворог? Є щось, так би мовити, з новітніх розробок? Чи все-таки от вони підтягують все старе? Зовсім інші зразки техніки він використовує, різні. І сучасну зброю ми вже мали нагоду спостерігати використання їхню одну з новітніших розробок БТР-90. Також використовують і Т-72, і Т-80, але поруч із ними вони використовують старовинну раритетну техніку, яку, в принципі, в жодній країні пострадянського Союзу вже не використовують. А як ви вважаєте, чого от зараз нам не вистачає на фронті? Яке озброєння могло б підсилити нашу бойову спроможність? Особисто моя позиція, от як я бачу, то, що зараз тут відбувається, нам потрібно більше дронів камікадзе. Це реально класна техніка, яка допомагає вразити ворога і не наражати особовий склад на небезпеку. Безпілотний такий літальний апарат, FPV-дрон, він коштує копійки, там 11-15 тисяч гривень. А, наприклад, один постріл з артилерії, він коштує близько $1000. Еквівалент, самі бачите. Тому краще витрачати кошти або вкладати кошти на FPV-дрони і вражати ворога саме такою технікою. Чим більше у нас буде дронів, тим більше ми знищимо ворога і тим більше наближимо нашу перемогу. Дякую вам дуже, пане Іване, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Я нагадаю, це був Іван Шевцов, підполковник, начальник прес-служби 15-го прикордонного загону Державної прикордонної служби України, штурмова бригада гвардії наступу «Сталевий кордон».